Зібралися якось фотографка, касирка з Макдональдсу і прокурор і взялися вирішувати, на кого б ще можна було накласти санкції. Тупий жарт? Міг би бути, тільки от я не жартую. Команда, яка віднедавна активно залучена в санкційний процес і яка на хвильку має доступ до наших з вами фінансових операцій, нещодавно оновилася. Дуже своєрідно оновилася. Все почалося з призначення нового керівника Державної служби фінмоніторингу Філіпа Проніна. Вчора на Раді національної безпеки та оборони розглянули важливе питання щодо запровадження санкцій проти осіб. Так, це він став ключовою фігурою в історії з накладенням санкцій на Петра Порошенка. Власне, його наприкінці минулого року і призначили сюди під цю задачу. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. Пронін привів із собою нову команду, і нам стало цікаво, а хто ж ці люди, що отримали настільки серйозний орган в управління? Вони збирають інформацію, яка в подальшому може стати підставою для накладення санкцій. Вони бачать ланцюжки руху грошей. Вони можуть передати цю інформацію далі. Чи не передати. Тут як піде. Мене звати Ольга Матвєєва, ви дивитесь Bihus.info, і сьогодні говоримо про кадровий голод, кадрову прірву, кадрову катастрофу, якщо точніше. Бо стерпіти той факт, що в Україні міністр енергетики легко може стати міністром юстиції, а на його місце прийде міністр захисту довкілля, ще зціпивши зуби, можна. Але бачити, як фінансовий моніторинг віддають студентам, касирам і фотографам, які працюють за кеш, геть нестерпно. Перевірте, чи ви підписані на наш YouTube-канал, виправте цю прикру помилку, якщо досі ні, глибоко вдихніть, видихніть, починаємо. Попередній склад Фінмону не змінювався роками. Його очолював Ігор Черкаський, якого поза очі називали тотально корумпованим, але якому при цьому вдавалося лишатися максимально непомітним. Хоча окей, вдавалося – таке собі слово. Не думаю, що він докладав для цього якихось надзусиль. Просто до початку санкційних скандалів Фінмон був для багатьох чимось нудним, чимось не до кінця зрозумілим і чимось не надто цікавим. Тож туди ніхто особливо і не дивився. Черкаський в результаті пробув на посаді аж 10 років. Почав ще навіть до президентства Порошенка і досидів аж донедавна. І от в грудні 24-го про нього несподівано згадали. Згадали про люксовий автопарк, про 4 десятки картин, про дорожезний годинник і про решту атрибутів чесного та скромного посадовця. Це все миттєво рознеслося по мережі телеграм-каналів, і сталося диво. Влада, яка зазвичай не помічає всіх цих корупційних історій, відреагувала. Черкаського миттєво звільнили. Заслужено, питань немає. Але на його місце так само миттєво призначили Філіпа Проніна, який до цього керував Полтавською ОДА. Пронін прийшов на посаду не з порожніми руками, а з інформацією про бізнес Петра Порошенка. І в результаті вже за місяць з лишком після призначення вона і лягла в основу санкцій на 5-го президента. Нині він вже під санкціями. Це автоматично привернуло увагу і до самого Фінмону, і до Проніна. Чому ви не декларуєте свою дружину інформацію про неї, про її доходи? Можете дати відповідь на запитання? Філіпе Євгенович. Ми тоді покопалися в його біографії і декларації. І знайшли цікаве. Дорогу квартиру в центрі Києва записано на тещу. Дивну фірму дружини, яка роками показує стабільний мінус. І її роботу на підсанкційного олігарха Дмитра Фірташа. Останнє максимально дивна фігня, якщо враховувати, де працює її чоловік. І це не якийсь випадковий одноразовий заробіток. Це системна робота на олігарха, якого чинна влада визнає причетним до розкрадання державного газу, постачання сировини країні-агресору та системної корупції в енергетичному секторі. Проніна упродовж років отримувала зарплату від груп DF International Ukraine та Є-Енергія Фірташа. Але говорити з нами новий очільник Фінмону, як ви вже бачили, не надто хотів. І цей побіг.
Як бачите, фігуранти нерідко від нас тікають. Але ми маємо сили і натхнення бігти за ними і докопуватись до правди завдяки вашій підтримці. А ще не лише показувати, а й дотискати перевірки і кримінальні справи для фігурантів. Приєднуйтесь до спільноти Bihus.info на Монобазі, сайті, Патреоні, спонсорстві або ж оформлюйте кешбек. І давайте разом завдавати змін. Всі посилання, як завжди, під відео. І дякую тим, хто вже з нами. Пройшло кілька місяців. З Фінмону пішли декілька десятків співробітників з команди Черкаського. На їхні місця набрали нових. І, здається, стало тільки гірше. Богдане Леонідовичу, маємо до вас теж питання щодо компанії вашої дружини. Це Богдан Корольчук, перший заступник Проніна у Державній службі фінансового моніторингу. До цього перший заступник знову ж таки Проніна у Полтавській обласній державній адміністрації. Ну, тобто, людина своя. Зрозуміла. Втім, разом вони були не завжди. Пронін до Полтави працював в АРМА. Це агентство, яке шукає і передає в управління арештоване майно. Корольчук до Полтави працював в Нацполі. Але от дружина Корольчука працювала аж донедавна в АРМА, тож не дуже складно здогадатися, хто з ким і кого познайомив. Якраз про армівський етап роботи Проніна ми, ймовірно, почули в розмовах з людьми, які з ним там тоді працювали. Вони стверджують, що тут нерідко могли штучно затягувати передачу силовикам інформації про активи фігурантів, а натомість вже попереджати цих самих фігурантів про інтерес з боку правоохоронних органів, надавати їм консультаційні послуги, так би мовити. І от працівник АРМА і поліцейський зближуються та починають разом керувати Полтавською ОДА. А їхні дружини починають спільний бізнес, ставши партнерками в компанії, яка надає консультаційні послуги. Навмисне не придумаєш. І ця спільна робота, і ця дружба з сім'ями позитивно вплинула на майновий стан колишнього поліцейського. Коли родина Проніна купила свою дорогу квартиру в Києві, родина Корольчуків теж святкувала новосілля. ЖК ДОК-32, 90 квадратів, вид на Дніпро, в один бік Оболонь зі своїми парками і набережною, в інший – центр міста. Зараз гола квартира такої ж квадратури вартує ось $130 тисяч, ну або ж понад 5 мільйонів гривень. Ще по $3000 мали би обійтися дві комірки, які дружина Корольчука придбала одразу після квартири. І ще по 15 – 2 паркомісця, оформлені вже на матір Корольчука. І отут стає прямо цікаво. Бо якщо спиратися на ринкову вартість усієї цієї нерухомості, то вона перевищує абсолютно всі заробітки родини за 2022 і 2023 роки. Навіть із заощадженнями. Але ж гроші десь мали взятися. І не лише на цей актив. На рахунку родини Корольчуків є ще 2 квартири у новому житловому комплексі в Борисполі, плюс земля із будинком в Лебедівці. Лебедівка – це топова локація на березі водосховища, тож земля тут дорога. І от що цікаво, в декларації посадовця тільки вона. Про будинок жодного слова. Може, забулося. Буваєш. В основному все це купувалося з 20-го по 23-й. В цей період Корольчук ще працював в Нацполі, а дружини Корольчука і Проніна ще не засвітилися в спільній дивній фірмі. Хоча сама ця фірма вже існувала. Вона якраз і була створена у 2020-му. І до того, як туди офіційно увійшли жінки-посадовців, компанія контролювалася колишньою колегою самих Проніних. Виходить, що одним з керівників Фінмону тепер став колишній поліцейський, який задружився з родиною Проніна аж так, що і посади посипались, і перелік майна тепер не соромно людям показати. От тільки походження коштів на нього пояснити якось заскладно, як і спільний бізнес дружин. Колишніх колег із АРМА Пронін, вочевидь, теж цінує, бо Держфінмоніторинг комплектується в тому числі і ними. Їх чимало. Наприклад, племінник легендарного колишнього військового прокурора Анатолія Матіоса Артем теж тут працює. Ви ж ще пам'ятаєте, хто такий Матіос? Що жена сказала? Я знала, що дурні номінності. Я не буду перелічувати всіх, зупинюсь на реально цікавому персонажі. Віталій Тесленко. Працював з Проніним в АРМА і в своїй декларації вказував, що зареєстрований в гуртожитку, а живе в чужій старезній гостинці. В кінці 2023-го Пронін іде в Полтавську ОДА, а Тесленко йде з АРМА. Подає декларацію перед звільненням, де вперто вказує ті ж самі гуртожиток і гостинку. А потім раз –
І вже за місяць купує 100-метрову квартиру в київському ЖК Хеннесі Хаус. Така нині коштує десь близько $140 тисяч. В його декларації за попередній рік сама лише зарплата і пару $1000 заощаджень. Якось не фінмоніториться це діло, ні? Пояснення своєрідне. Виявляється, поки він розривався між гуртожитком і крихітною гостинкою, його майже 80-річна матір інвестувала в київську нерухомість. Купила квартиру у Варшавському і в Хеннесі Хаус. Останню от їй подарувала сину. Хоча за офіційними реєстрами ніколи ніяким бізнесом не займалася. Ну і ще момент. Квартири тепер є, але от платити за них не дуже виходить. Ми знайшли свіжі ухвали суду, де керуюча компанія Варшавського намагається стягнути з матері Тесленка 18 тисяч боргу за комуналку. Історія достойна Фінмону, якщо ви розумієте, про що я. Мета, яку крок за кроком досягаємо. Але знаєте, це хоча б пояснювано. Ти береш собі в команду тих, з ким вже працював. Як саме працював, то вже таке. І що в цих людей з декларуванням і походженням грошей теж для тебе не найперше питання. Хоча воно важливе насправді, особливо враховуючи це нове місце роботи. Ну як можна робити комусь закиди щодо фінансів, якщо в твоєї ж команди з цим проблеми? Але нехай. Це свої люди, і ти довіряєш їм функціонал не тому, що вони вміють в фінанси і в моніторинг, а тому, що вони твої. Це давнє українське кумівство, яке є нашим прокляттям, котре вже не дуже й вражає. Це лише частинка нової команди, бо є ще одна. Аналітичні підрозділи, які мали би відстежувати складні транзакції та виявляти транскордонні схеми, комплектуються не просто людьми без профільного досвіду. Вони комплектуються тими, кого, здається, просто схопили десь посеред вулиці. Дмитро Зархін – колишній співробітник військової прокуратури сил АТО. Тепер працює у Фінмоні. Його біографія настільки багата, що аж дивно, що тут навіть пальцем не поворухнули, щоб бодай загуглити якусь інформацію про нього. Втім, може якраз і загуглили, і всіх це влаштувало. Ось на першій же сторінці матеріал про Зархіна із скріншотами з його соцмереж. Дописи мають відверто антиукраїнський характер. Це 2014 рік. Відверто один із найтяжчих. В Україні вже триває війна. А Зархін, за даними цензора, попри свою наближену до війська посаду, публікує картинки про братські народи. Ну і явно показує своє ставлення до подій на Майдані. Зараз його соцмережі закриті, але він вже вказує, що працює в Держфінмоніторингу. З іншого боку, Олег Татаров в ті часи взагалі займався питаннями затримання учасників подій на Майдані. І нічого, десь третя чи мінімум четверта людина в державі зараз. Уже затримано особи за підозрою вчинення злочину, їх 67. Так що кадрова політика цілком прогнозована. Невеликий апдейт. На початку я сказала, що він працює у Фінмоні. Насправді ж сталася детективна комедія чи комедійний детектив. Поки ми шерстили списки новопризначених, розкидали стоси запитів у Фінмон, в тому числі питали і про Дмитра Зархіна, сталося диво. Тут, очевидно, прозріли. Різко. І менш як за 3 місяці після призначення Зархіна звільнили. Кажуть, змінилася структура, штатний розпис, бла-бла-бла. Все ж журналістика таки працює. Навіть до виходу ефірів. Втім, проблема нікуди не дівається. Бо таких працівників ще купа. І якщо треба звертати увагу на кожного, то... Окей, ми будемо звертати увагу на кожного. Втім, це не про ефективність кадрової політики, бо їх же якось беруть на посади при цьому. Аналізом ризиків бюджетної сфери та сфери державного управління віднедавна займається Діана Вієр. Дівчина минулоріч закінчила КНЕУ, і її попереднім місцем роботи перед фінмоніторингом був Макдональдс. Вона сама це вказує в своїй же декларації. Розслідуваннями іноземних ризиків тепер займається Дмитро Прачук. Він взагалі ніде раніше не працював, навчався і жив на стипендію та допомогу від родичів. Я сама ще не так давно вчилася в універі і обома руками за, коли бізнес чи держоргани беруть студентів на стажування. На стажування. Щоб отримати досвід, подивитися, як це працює, показати себе і потім отримати посаду. Але от, чесно кажучи, вперше бачу, щоб в розслідування іноземних ризиків брали людину, яка ніде до того не працювала взагалі.
Втім, знаєте, що цікаво? Що якщо пробігтися по сайту Фінмону чи сторінкам Проніна в соцмережах, то можна подумати, що орган розправив плечі і ледь не щодня готовий до нових подвигів. Це якщо пробігтися. Якщо вчитатися і проаналізувати, то якось воно все менш райдужно виглядає. От дивіться, Пронін пише. Найбільша спецконфіскація в історії України. В дохід держави стягнуто понад 2,6 мільярди гривень, отриманих злочинним шляхом. Це про нелегальну мережу онлайн-казино Пінап, пов'язану з підсанкційними особами з Росії. Це через неї нібито фінансували агресора та збирали персональні дані гравців. Пронін пише. Державна служба фінансового моніторингу України спільно з Офісом Генерального прокурора та ДБР викрила масштабну протиправну діяльність. Звучить фантастично. Насправді ж, перші слідчі дії, обшуки і арешти відбулися у 24-му, коли Пронін очолював Полтавську ОДА. Тоді ж стартувало кримінальне провадження, але Пронін продовжував очолювати Полтавську ОДА. Номінального власника казино затримали на початку січня, через кілька днів після того, як Проніна призначили в Фінмон, що фізично ніяк не могло б бути пов'язано. Але ж так приємно писати тепер. ДСФМ продовжує сприяти викриттю фінансових схем, які створюють загрозу та послідовно посилює фінансову безпеку держави. Чим ще пишається очільник Фінмону? Минулого тижня працювали в Страсбурзі, долучився до спільного пленарного засідання ФАТФ та Манівол у Раді Європи. Підтримка України та рішуче засудження дій РФ – це захист не лише нашої держави, а й принципів міжнародного права, економічної стабільності та безпеки демократичного світу. Це зустріч із міжнародними партнерами, яка мала би стати для України ще однією нагодою заявити про фінансові ризики, пов'язані із Росією, засудити дії Росії, ініціювати додатковий тиск чи санкції на Росію. А ось що про цю зустріч пишуть наші колеги із «Дзеркала тижня». За наявною інформацією від джерел, українська делегація не провела двосторонніх переговорів із міжнародними партнерами, а також не ініціювала жодного додаткового тиску з метою просування українських інтересів. Ну, але в цьому всьому треба копатися і розбиратися. І очевидно, що більшість людей цього робити не будуть. Зате вони прочитають красиві, гучні, дуже пафосні і дуже переможні заяви. Пронін згадується майже в усіх публікаціях на сайті. А кожна його робоча зустріч перетворюється на фотосесію. Буквально. І от ми знову прийшли до феєричних нових призначень. Це Катерина Пєшикова, фотографка офіційно головний спеціаліст відділу стратегії розвитку системи фінансового моніторингу Департаменту координації системи фінансового моніторингу. Вимовила. Якщо промоніторити соцмережі Катерини, то нічого, абсолютно нічого, що бодай натякає на те, що вона працює в фінмоніторингу, немає. Нічого стратегічного, нічого координувального, нічого системного. Натомість там багато фотографій. Фотографією дівчина, очевидно, займається довше, аніж стратегією розвитку фінансового моніторингу. Катерина починала працювати в Полтаві. До кінця 2022-го навіть мала відповідний ФОП – діяльність у сфері фотографії. А далі влаштувалася у прес-службу Полтавської ОДА, де згодом і познайомилася із Філіпом Проніним. Працювати разом їм, схоже, сподобалось. Тож після призначення Проніна на нову посаду Катерина теж прощається із Полтавою. Досвід, який став важливим етапом мого розвитку. І я вдячна за довіру фіксувати найважливіші моменти Полтавщини. А тепер найважливіші події в кар'єрі шефа. Але вже не як фотографка. Такої посади в Держфінмоні немає. Є головний спеціаліст відділу стратегії розвитку. Але яка різниця, що там пише, правда ж? Підприємницьку діяльність Катерина припинила ще в 2022-му. Бо ж держслужбовцям не можна. Але що, тепер тільки шефа клацати? Ну ні. Доброго дня! Хотіла дізнатися, чи працюєте ви зараз в Києві. І ще хотіла запитати у вас прайс. На жаль, не знайшла на сторінці. Добрий день. Так, в Києві. 2000 гривень година. Погодьтесь, змарнувати шанс отримати фотосесію від відділу стратегії розвитку Фінмону було б гріхом. Тож ми і вирішили сходити.
Правда, знімків з цієї фотосесії в інсті Bihus.info не чекайте, ми навряд чи їх отримаємо. Але бекстейдж зі зйомок цього сюжету точно буде, тому підписуйтесь. Як вам буде зручніше? Можна карткою чи краще зняти готівку? Краще готівка. Ну ясно, хто як не фінмоніторинг знає, що готівку відслідковувати складніше. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, як ви отримали посаду головного спеціаліста відділу? Ви державний службовець, у нас є кілька запитань щодо вашої фаховості, щодо посади. Чого ви мене чіпаєте? Ви ж фотографка, як ви отримали Я посаду? фотографка, я фотографую. В чому проблема? Та це ми вже і так зрозуміли. Як і те, що стратегія розвитку Фінмону – це багато красивих фото шефа для сайту. Я вам кілька питань задала. Можете хоча б на одне відповісти? Втікати – це якийсь корпоративний стиль у них. Он і Пронін вкотре втікає від мене, коли я вже про призначення вирішила розпитати. Верніться, будь ласка, до прес-служби. Добре, дякую. Цікаво, що її офіційно немає. Орган є, а прес-служби немає. Відповідно, і контактів прес-служби на сайті теж нема. Але ж, окрім фото, хтось же має писати усі ті красиві і пафосні дописи про суцільні перемоги. Думаю, я знаю, хто цим займається. Це Аліна Ясько, або, як вона записана у соцмережах, Аліна Красільнікова. Як і фотографка Пєшикова, вона працювала у прес-службі Полтавської ОДА. 30 грудня 2024-го, коли Зеленський підписав указ про звільнення Проніна звідти, Аліна пише: «Мабуть, саме час написати, що добігає кінця мій час у стінах ОВА». І вже на початку січня 2025-го вона починає шлях у Фінмоні. В телефонних книгах багато хто підписує її як прес-секретарка. Офіційно ж вона головна спеціалістка відділу аналітичного забезпечення роботи керівництва. Якось трохи по-іншому я собі уявляла аналітичне забезпечення роботи керівництва. Але хто я така, щоб сперечатися з цілим фінмоніторингом? А взагалі, іронічно. Зі структури звільняються десятки начальників відділів. Що робимо в першу чергу? Бінго! Шукаємо, як влаштувати фотографку, яка робить твої красиві світлини. І як аналітично забезпечити пафосні дописи про переможні перемоги, навіть якщо вони не зовсім твої. Або й зовсім не перемоги. Знаєте, тут хочеться сказати одразу про кілька речей. Перше і найважливіше – це тотальне державницьке пофіг на професійні здібності тих, кому довіряють щось важливе. Цей тренд почався з парламентських виборів 2019-го, коли монобільшість набирали, здається, чисто для масовки. Тепер ця масовка часто обурюється, що їх Офіс президента тупо використовує в якості натискачів кнопок і навіть близько не бере до уваги, що в народного депутата мають бути якісь права і функціонал. Тренд продовжився пролобійованими 5-6 ефективними офісними менеджерами Володимира Зеленського, призначеннями людей на всі інші посади. Нагадаю, в нас міністрів тиждень тому просто поміняли місцями, взагалі без врахування, чим вони займалися останні пару років. Ну і врешті він поширився на всі інші органи і сфери. От воно і відбувається так, бо ОП показав приклад. Варто брати людей не обов'язково професійних і не обов'язково навіть із потрібної сфери. Варто брати людей слухняних і зрозумілих. Ну а ті, хто нарізатимуть їм задачі, знайдуться, переживати не треба. Але тут я підійшла до другої важливої речі – кадрової кризи. І це тільки початок. Всі ці призначення демонструють просто катастрофічний кадровий голод. Частина дійсно розумних і професійних дивляться на цей цирк і просто не хочуть в нього лізти. Ще частина не хоче ставати пепом і все життя пояснювати, звідки гроші. Дехто не хоче декларуватися. Когось не вдовольняє офіційна зарплата і перспектива заробляти гроші неофіційно. А все це разом формує кадрову кризу, а вона тягне за собою непрофесійність. І третя річ, про яку я хотіла би сказати, це страх. Так, страх. Бо трохи страшно розуміти, хто тепер займається фінансовою розвідкою, хто отримує можливість відстежувати мільярдні потоки і як в подальшому формуватимуться дані для санкційних списків. Зате фото красиві і дописи переможні, але ж цього явно недостатньо. На цій невеселій ноті в мене все. До зустрічі!